Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий собі міні-павербанк, зовнішній акумулятор. Хто як хоче, так і говорить. Дуже скромних розмірів, але доволі непоганої якості. Дуже по-простому влаштований. Платка, розпайка доволі непогана. Все по-простому. В описі на Аліекспресі дуже мало інформації. Все, що заявлено, це 5 вольт 1 ампер. Цього, в принципі, достатньо, тому що буде використовуватися як замінник тернопільські свічки, що я вважаю недоцільним взагалі. Тому що ви купляєте батарейки і потім просто викидаєте їх в мусорку. А що саме головне, що вам ще доводиться паяти, що не кожен вміє і не кожен має при собі паяльник. А це достатньо простий прилад, який зробить за вас всю роботу, так сказати. Єдине, що вам треба ще акумулятор докупити, або достати його, як я, з устарівшого вже Айкоса, яким вже ніхто не користувався. Доволі непоганий акумулятор там знаходився. Такий вам лайфхак немаленький. В ньому було заявлено 2900 мА, а є по факту десь 2500 мА. Що дуже непогано. Все тут дуже по-простому працює. Беремо акумулятор 18650, вставляємо в міні-павербанк, щоб для загального розуміння завжди тут, де клапан, це плюс, тут, де просто площадка, це мінус. Це у всіх акумуляторах 18650. І дуже просто беремо, вставляємо і користуємося. Вставляємо нашу лампочку. Цей міні-павербанк по-простому працює. Нагрузка є, світить синій індикатор. Це він показує, що він працює. Як уже починає розряджатися, то він просто моргає. Під час зарядки моргатиме червоний індикатор, а при повній зарядці він просто горіти червоним. Продемонструю, як буде відбуватись зарядка. Ось він, червоний індикатор моргає, що означає, що він заряджається. Під час повної зарядки він просто буде горіти червоний індикатор. Тут все по-простому влаштовано. Поставили, зібрали. До речі, сам футлярчик алюмінієвий. Вставили, відцентрували, закрутили. Все, і міні-павербанчик готовий. Хочу продемонструвати, яке споживання даної лампочки. А воно насправді дуже мізерне. – 150 мА. Також хочу показати, що даний павербанк дійсно видає 1 ампер. На прикладі USB лампи, яка споживає 7 Вт, але насправді там 7 Вт немає, то не смертельно, нам головне побачити те, що нам потрібно. Ось, пожалуйста, 0,95 ампер. В принципі, так, як і должно бути. Своїх 5 Вт тут є.